Кабмін ухвалив пакет рішень для підтримки економіки, щоб бізнес в Україні працював. Держава скасовує всі перевірки бізнесу. Крім того, представники малого бізнесу відтепер добровільно сплачуватимуть податки. Замість ПДВ та податку на прибуток даємо ставку 2% від обороту та спрощений облік. Для малого бізнесу, а це перша і друга група ФОПів, ставимо добровільну уплату єдиного податку. Тобто, якщо можете, сплачуйте. Не можете, нема питань.